сучасний ЦНАП і територіальний центр соціального обслуговування. За каденцію Віктора Ладухи Буринська ОТГ змінюється і модернізується. Нині ремонтується лікарня, закуплено сучасне медичне обладнання. Покращено матеріально-технічну базу шкіл. Буринський міський голова вирішив не чекати дешевого газу, а свого часу ухвалив господарське рішення – перевести навчальні заклади на альтернативні види опалення. Сані, а точніше дрова, які годиться, почали готувати влітку, тож зиму зустрічають у всеозброєнні. Тут опалюємо дровами і щепою, такі компонуємо. Але я думаю, що на сьогоднішній день це альтернатива газу нашому північному сусіду. Так що я думаю, що ми можемо обійтися і своїм газом, десь протопити, може і трудніше, але протопити отак, нагріть школи наші, дитячі садочки, щоб було тепло у приміщеннях, щоб було зручно і діткам, і вчителям, і технічному персоналу. Так що будемо поки грітися нашими, ще як діди-прадіди заготовляли древесину кожного року, так і ми заготовляємо. У нас є відділ освіти, спеціальна бригада, яка заготовляє дрова для наших шкіл. І потім ми вже зимою опалюємо школи, щоб було тепло. І яка б там не була вже погода, чи замете, чи мороз здоровий дарить, але ми знаємо, що у нас буде в школах тепло і затишно. Тепло, затишно, а ще економічно вигідно. Віктор Ладуха особисто інспектує навчальні заклади, аби пересвідчитись, наскільки прийняте їм рішення вплинуло на мікроклімат та температурні показники. Переживали всі, що газ, як газу немає, то і в школі буде холодно. Але в спортзалі відчувається, тут, мабуть, ніколи не нагрівалося. Але зараз тут тепло, затишно. Я думаю, що комфортно, саме основне, що комфортно вчителям і дітям. Якщо холодно, попробуй висадити за партою там і тому подібне. Раніше взагалі у холодну пору року ми витрачали дуже багато, велику кількість кубів газу. Якщо це було морозно, то у нас було таке, що 700-800 кубів газу за сутки ми використовували. От. І не всіх класах ще було тепло, це ще на рівні економії. Зараз в приміщенні у всіх класах санітарний регламент дотримується, і норма у нас, відповідно, в деяких класах навіть регулярно провітрюємо, тому що дуже тепло. В Буринській спеціалізованій школі номер 1 імені Кравченка топлять щепою. Палюємо такою щепою, яка перероблена з відходів, від різки дерев, переробили її. Фермерські господарства надають спонсорську допомогу нам. Школа, в принципі, опалюється, майже безкоштовно. Ми такі платимо працівникам заробітну плату, які оператори котельні, і все електроенергія. Мінімальні затрати, щоб отопити таку школу велику, де навчаються близько 500 учнів. Результат, кажуть освітяни, перевершив всі сподівання. За підтримки і ініціативи міського голови Віктора Борисовича в нас побудована ця котельня на щепі. Ми зразу почали на щепі, це і вигідно, і тепло, саме головне. То в нас є спортивний клуб, там вони займаються гіровими видами там спорту різними. То в їх теж там було прохолодно, я думаю, зараз теж є інструктор. У нас є досягнення з нашими вихованцями, ми їздимо на чемпіонат України. Я, як є, теж мастер спорту по пауерліфтингу, у мене призери з нашої школи, також діти беруть перші місця на чемпіонаті України. Займаємося, продвигаємо спорт. Зараз нам зробили умови завдяки Віктору Борисовичу. Поставили пластикові вікна, тепло, тепер докупили нам інвентар, покращуємо, з кожним годом потрішечки покращимо умови. Дуже хорошо і приємно, що до нас, як кажуть, йдуть на зустріч нам. Ще одна школа Буринського ОТГ готова приймати гостей. Біля порогу навчального закладу укладено новенький асфальт. На ньому розмістився талісман школи, улюбленець дітей та вчителів кіт Біляш. Але комфортно і зручно, зазначають вчителі, не лише зовні, а й всередині. Кругловий клас, коли раніше отоплювалася школа газом, да, то у класі було прохолодно. Тепер, коли стала опалюватися дровами, в класі тепло, затишно, батареї гарячі, дітям жарко, ми постійно відкриваємо вікно на провітрювання, то дітям жарко, навіть буває, знімають верхні світера, да, там кофти і сидять навіть у футболках. То в класі дуже тепло,
хоч і клас у голові у нас, але у класі завжди тепло. Школа працює в звичному режимі. На сьогоднішній день наш навчальний заклад, в частності котельня, опалюється дровами. За сприяння міського голови Віктора Борисовича Ладухи, наш заклад було переведено на дров'яне опалення. І, звичайно, це велика заслуга його в цьому. Всі ми вдячні, і батьківські, і учнівські, і, звичайно, учительські колективи. До цього часу було газове постачання. Звичайно, в школі було набагато холодніше. Зараз теплі класи, температура відповідає усім санітарним нормам і вимогам. Задоволені дітки, задоволені батьки. У нас є учні першого класу, які сплять, тож дітки роздягаються, з задоволенням відпочивають у теплих класних кімнатах, у кімнаті для сну, у їдальні, у спортивному залі. Взагалі набагато стало тепліше. Навіть коли приходять перші холоди і температура повітря не відповідає на вулиці, то ми можемо в будь-який час затопити свою топкову і, звичайно, отримаємо відповідне тепло. З 2019 року Буринською міською радою було прийнято рішення про перехід спеціалізованої школи номер 2 імені Юрія Лавошника, де навчається 300 дітей, з газу на твердопаливні котли. Це і дрова, і щепа. В порівнянні з газовим опаленням, то це, по-перше, на 4-5 градусів піднялася температура у приміщеннях, у класних приміщеннях. Тобто це вже говорить про те, що в нас стоїть два котли потужних, загальна потужність 1,1 мегаватта. Тобто в нас запас потужності, і цим дозволяє нам створити комфортні умови для перебування діток у нашому навчальному закладі. Дякуючи Буринському міському голові Віктору Борисовичу, це його була ініціатива, і він разом з управлінням освіти створив робочу групу по заготівлі дров. І таким чином ми знаємо, що ми взиму будемо, ви бачили, що на сьогоднішній день у нас школа забезпечена опаленням, зокрема, дровами. У нас голова як не болить за те, що де нам дрова взяти, у нас є, скажімо, і запаси дров, і таким чином ми можемо регулювати температуру в залежності від температури зовнішнього повітря. Тепліше, звичайно, ми підтримуємо, щоб було тепленько. Якщо ж холодніше, то в нас ще є, повторюся, другий котел. І таким чином ми не боїмося ні морозів, ні зими. Тобто все в нас, я думаю, буде добре. До слова, в будівлі, де колись розміщувалася адміністрація, за ініціативи Віктора Ладухи, тепер школа мистецтв. Громада має відчувати, що про неї дбають і піклуються, певен міський голова. Саме тому і пішов на важливі кроки. Ви знаєте, коли була ситуація із опаленням шкіл, напевно, не тільки в нас у Борині, а в всій області, в всій Україні, коли газ підскочив до 1000 доларів, потім 50 тисяч гривень і тому подібне, була загроза опалення шкіл. І останнє це ми в цьому році прийняли рішення переобладнати першу школу нашу опорну на альтернативний вид палива на щепу. І ось ми заходили в школу, тут прекрасно, тепло зараз. Ми прийняли рішення буквально за неділю, за дві ми зробили опалення школу на щепі. Це перш за все, це ми не залежимо облгазів там і тому подібне. Тому що коли підключають школу кожен рік, то якось так виходить, що можна сказати, що викручують руки відділу освіти, міському голові і тому подібне. Їдь, кланяйся, як запустити школу, щоб включили газ, то лічильник, то ще щось, то аймод, то тому подібне. Ми вже років 5 переобладнували школи, дитячі садки на альтернативи види палива, на дрова, там, на щепу і тому подібне. І от приклад цієї школи, це одна школа була в місті, яка була, опалювалася на газу. Ми порахували, що нам купити котел за 400 тисяч на альтернативному виді палива, встановити його, чим платити 3 мільйони за опалення школи газом. Прибутковий податок ми раніше за газ платили там облгазу чи ще там комусь, ці кошти непонятно куди входили. А ми тут платимо нашим робітникам, оформили їх на роботу, платимо
заробітну плату, податки залишаються тут в місцевому бюджеті. Це дуже-дуже добре. І ви знаєте, саме основне, що ми от на щепі опалюємо цю школу, ми обрізаємо там ветки на деревах, багато такого мусору, що раніше спалювали. Зараз ми його переробляємо, є спонсори, які це роблять, і привозять уже щепу. Екологічно чисто все згорає. І тепло, головне, що комфортно на сьогоднішній день і діткам у школі, і батьки приходять, бачать, в яких умовах навчаються діти, і вчителям. Це саме основне. Я думаю, що це економічно для міської ради, для відділу освіти. Це просто, ну, такий подарунок, як джекпот, можна сказати. Да? Стадіон зі штучним покриттям, капітально відремонтована амбулаторія, нові шкільні автобуси і комунальна техніка. Виплати у розмірі 20 тисяч гривень при народженні дитини. Все це вдалося зробити очільнику Бурині за минулу каденцію. Віктор Ладуха прагне творити та розбудовувати громаду й надалі. Певен, все вдасться, якщо відповідально і з душею підходити до справи. Як це було зроблено і в питанні опалення навчальних закладів Буринської ОТГ. Тепло в школі – це дуже приємно, так що я думаю, що це приклад для України, для Сумщини, для голів громад, що не треба там чекати, що хтось нам дасть дешевий газ. Якщо буде газ по 3 гривні, то ми готові, у нас газова котельня, вона обладнана, все лічильники повірені, ми готові топити газом. Але поки економічно ми рахуємо, що економічно вигода на сьогоднішній день топити дровами, альтернативними видивами палива. Хоч і, ну, може, трудніше фізично, але економічно це набагато вигідніше.